Сили. Ось, бачите, ларьочок, на ньому написано «Souvenirs and Gifts» – сувеніри. От ми в тій зоні на самому Хрещатику збираємось і будемо шикуватись для встановлення рекорду. Зараз буде присутній представник Національного реєстру України, рекордів України. Він нас спочатку вишукує, потім перерахує. І після цього ми одразу розпочнемо виконувати форми першого рівня, захисну і атакувальну. Обов'язкова умова для участі в рекорді – це наявність форми, будь-якої форми хортингу, елементу хортингу. Військово-спортивні клуби також приймають участь, в них є шеврони. Тому для нас дуже важливо зробити першочерговий рекорд такий, щоб задати планку. Всі збираємось, вікових категорій, вікових обмежень немає, від 0 до 99, якщо є старше, також можуть приймати участь. От. А зараз я б хотів би, мабуть, на правах приймаючої сторони, да, керівника Київської міської федерації, подякувати кожному, хто прийшов. Кожному, хто приїхав до нас сьогодні на наше свято. Сьогодні країна святкує День фізичної культури та спорту. Ми робимо вже фестиваль на Хрещатику. Четвертий раз вдається, але саме такого формату ми робимо вперше. Я сподіваюся, що це стане для нас традицією. Це ми започаткуємо і щорічно. Всі, кожен з вас буде орієнтуватися, що 9 вересня або 8 вересня ми святкуємо на Хрещатику, збираємось масово. І буде знову ж таки потім пропозиція. Я думаю, ми зробимо дуже класний флешмоб біля стін нашого Міністерства спорту, для того, щоб вони побачили, яка кількість хортингістів, як ми змагаємось, як ми збираємось, бо вони думають, що нас мало, але нас багато, нас не подала. Дякую кожному з вас, дякую кожному, хто приїхав. Слово надаю нашому ведучому. Бачите, ми команда єдина всієї України, ведучі зі Львова, учасники з Харкова, прошу, з Львівської області, місто Дрогобич. Стас, не хочеш, ти ж вже щось говорив. Так, коротше, багато говорю, так. Ще раз зі святом всіх, слово Петрові. Що ж, друзі, ми приступаємо до офіційного нагородження нашого учасників, всі, які були тут присутні, будемо вручати ціні призи. Отож, дипломом лауреата нагороджується Київський клуб хортингу «Торнадо». Ваші оплески. «Торнадо», де ви є? Вас так було багато, вже не видно. Ваші оплески. Нагороджується команда «Галицькі леви» Військово-обласна федерація хортингу. Запрошуємо спортивний клуб хортингу «Клейнот». Друзі, більше оплесків. Дипломом лауреата нагороджується Одеська районна федерація хортингу. Дякуємо вам, що ви нам привезли сьогодні талісманів. Ще, будь ласка, не забувайте, ми ж добрі, ми можемо вам багато чого дати. Нагороджується команда ЦОТП «Цитадель». Місто Кропивницький. Ваші оплески представникам військово-спортивного хортингу. Що ти хочеш сказати?
зараз один учасник військово-спортивного кортінгу запізнюється на поїзд. От, запрошую Євгенія Поста, учасник бойових дій, отримав поранення дуже жорсткі, має протез ноги, але продовжує займатися спортом, відновився. Перша людина, якого по стану здоров'я міністр оборони дозволив продовжити службу, зараз буде в Вінниці розвивати кортінг. От, і атестаційною комісією отримує сертифікат інструктора атестований та офіційного представника в місті Вінниці. Ось такі люди у нас в кордону. Ще раз оплески. Дипломом лауреата нагороджується спортивний клуб кордону «Сімуран». Також нагороджується київський клуб кордону «Практик». Каже, куди ти спішиш поперед батька, так? Дипломом нагороджується київський клуб, спортивний клуб «Хортер». Керівник Петренко Богдан. Вітаємо вас. Оплески, оплески. Нагороджується черкаський спортивний клуб «Хортер» «Мольфар». Керівник Сінього Олександра. Нагороджується київський клуб «Хортингу Альфа» за участь в Всеукраїнському фестивалі спортивних розвилок «Хортингу». Хто скаже, що то київський клуб, але то просто Дрогобицька філія тут. Просто багато хто не знає. Нагороджується Львівська федерація «Хортингу» за участь в Українському фестивалі спортивних розвилок «Хортингу» спецпідрозділ «Тор». Звертається, якщо треба якийсь ремонт вдома, хлопці можуть залишити номер телефону. Нагороджується військово-патріотичний клуб «Хортингу Козак» село Федірки, керівник Скорінцов Анатолій. І останніми нагороджується Бориспільський клуб «Хортингу Ратоборець». Ваші оплески. Ніхто не розходиться, робимо загальну фотографію. Так, всі залишаються на своїх, можливо, всі зміщаються більше. Значить так, дивіться, діти, самі менші,